З нами на зв'язку Антон Дробович, громадський державний діяч, голова Українського інституту національної пам'яті. Вітаємо, пане Антоне. Здравствуйте. Пане Антоне, сьогодні в суспільстві точаться дискусії. От чи потрібно нам позбуватися класиків російської літератури, культури, мистецтва? Зокрема, вони в нас на кожному кроці, назви вулиць є, пам'ятники їм є, і навіть Національна консерваторія в Києві носить ім'я Чайковського. От, тим часом ми знаємо, що в Харкові, наприклад, колектив драмтеатру виступив за те, попросив, аби позбутися імені Пушкіна. А от чомусь колектив консерваторії каже, що ні-ні, Чайковський – це хороший, він українець, він до рашистів діла не має, і тому ми просимо залишити. От як ви до цього ставитеся? Індивідуально розбиратися, в чому причина, в чому проблема. Але має бути головна настанова. А головна настанова звучить так, що російська культура містить величезний імперський компонент. Багато ціла плеяда російських діячів культури, вони або були прихильними до імперських ідей, або використовувані імперською ідеологією для просування своїх ідей. Тому все, що російське, все, що в плані культури російське, воно повинно бути або поставлено на паузу, або максимально відсунуто подалі. І має бути перевірятись на предмет того, чи містить воно цей імперський компонент, чи ні. У випадку з Пушкіним однозначно так. Це великою мірою в його творчості імперський компонент містився, і він був, ну, фактично, це така маркерна фігура. Що стосується Чайковського, то меншою значно мірою перед Україною він не завинив, великої якоїсь шкоди не наробив, і, в принципі, українські мотиви присутні в його мелосі. Але очевидно, що головна музична академія країни не може називатися на честь Чайковського, при тому, що є Лятошинський, Леонтович, Кошиці, ще десятки прізвищ. Ну це просто якесь, ну навіть мені навіть дивно, чому це потрібно пояснювати, тим паче поважним викладачам і професорам цієї консерваторії. Хочу, до речі, підкреслити, що консерваторія, а нині Національна музична академія, була названа на честь Чайковського в 1940 році, у такому міцному сталінізмі. До речі, як і Московська консерваторія. Тільки на відміну від Московської, в Київській музичної академії, а точніше в цьому закладі, з якого вона пішла, Чайковський проїжджав мимо, дивився і казав, да, непогана музика, граєте, так тримати добрих хлопців. Ось і все, власне, як він причетний до цього закладу. Натомість Московський консерваторій, він викладав, писав книги, курси складав, і тому логічно, чому вона так називається. Тому, ну, мені здається, ніякій адекватній людині зайвий раз не треба це пояснювати, що є люди причетні і непричетні. Чайковський молодець, його не треба так кенселити, як і багатьох інших в Україні. Хай будуть його пам'ятники там, де він був, чи меморіальні таблички, але, ну, називати Головну музичну академію на його честь, ну, це таке, ну, це мінімум меншовартісно. Гаразд, а скажіть, хіба наші викладачі музичні такі неадекватні чи нерозбірливі, невже вони не розуміють цього? Якщо вони виступили зі зверненням залишити ім'я Чайковського? По-перше, там є різні викладачі. Тобто є ті, хто підтримують, ті, хто не підтримують. Поки не було великого розголосу, нормального діалогу всередині академії не було. Тільки з величезним розголосом пройшов цей такий лінія розриву. Прогресивні викладачі плюс студенти, які просять перейменувати на честь когось іншого або взагалі зняти назву. Ну і такі ретроградні консервативні викладачі, чиї позиція про те, що Чайковський українець, або давайте заберемо собі Чайковського, ну виглядає, м'яко кажучи, не переконливо. Ну от хочеться почути вашу думку. У Луцьку досі є чимало вулиць, які носять імена воїнів радянської армії, які загинули тут під час Другої світової війни, ну, визволяючи Луцьк. І сьогодні точаться дискусії, дехто каже, що, мовляв, а давайте залишимо, вони ж невинні, вони ж загинули за Луцьк, за визволення. Як ви вважаєте, чи потрібно перейменовувати ці вулиці? Дивіться, тут так само підхід має бути індивідуальний. Якщо
Це, наприклад, вучани, які були в Червоній армії, медсестри, солдати, офіцери, які реально воювали і загинули проти, в боротьбі проти нацизму. Хочу підкреслити, що вони не визволяли від тоталітаризму. Вони, звісно, визволили від нацизму, але залишили комунізм. Вони виганяли нацистів. На жаль, після вигнання нацистів залишились комуністи, які теж в гулагах тримали вучан не менше, ніж представників інших областей. От. Тому, якщо людина безпосередньо вучанин, причетна до вигнання нацистів, зробила, там не була НКВД-істом, не була комуністом, який там здійснював там злочини в 30-х роках і так далі, то, звісно, на честь такої людини можна бути. Там, наприклад, підпільники, які воювали проти нацистів, звісно, на їх честь може бути. Або там, наприклад, військові Червоної армії, хай навіть з інших областей, які, ну там, наприклад, захистили цивільне населення від нацистів, там порятували когось. Тобто може бути. Ну, але якщо це якийсь генерал, тим паче генерал НКВД, ще як причетний до масових вбивств українців в 30-х роках, ну звісно, такі люди не можуть бути. Якщо це абсолютно бездоганна репутація людина була просто генералом в Червоній армії, ну такі поодинокі випадки бувають, ну то хай громада порадиться і вирішить. От, але знову ж таки, місце, ми повинні, навіть якщо буде перезатверджена назва на честь когось, хто був раніше, але свідомо, і люди матимуть аргументи, чому, це окей, тому що здебільшого наші міста містять назви, які колись були спущені з якогось пленуму ЦК КПСС, ВЛКСМ, зібрання і так далі. Тобто ми своїм вулицям і містам, як правило, назви не давали. Вони до нас падали з неба. Іноді бувало, чим робітники заводів давали назви чи виступали ініціатори, але це було й меншість випадків. Тому навіть якщо переназвемо або назвемо на ту саму честь, або краще взагалі визнати, виявити забуті сторінки історії, на їх честь назвати, це ми тоді дійсно будемо посідати свою історію. Символічний простір в наших містах буде відповідати нашим запитам, буде нашим. Хай буде десь навіть помилка якась, але це буде наша помилка, свідомо. Насправді ні. Насправді не на честь лучан називали вулиці, а от, наприклад, вулиця Бендиліані. Тому що він грузин, і привезли делегацію з Грузії, це йшло по лінії обкому партії і так далі. Ви знаєте, як це робилося, ну, можливо, зі спогадів. Як ви кажете, робітники виступили на мітингу, коли їм папірець уже там підготували з обкому партії, з ідеологічного відділу. І це все використовувалося, власне, в імперській пропаганді. І тепер ми хочемо це залишити. Ми не зачіпаємо їхніх могил, ми пам'ятаємо тих, хто загинув. Але от перейменувати, до речі, от наведу один приклад. У нас на Волині до 1993 року в жодному селі не було пам'ятника загиблим односельчанам на фронтах Другої світової війни. Були тільки пам'ятники воїнам в лапках визволителям. Ото, власне, тим, хто ну, тут загинув на території Волині, але ж дуже, ну, тисячі людей, волинян, загинули на фронтах Другої світової війни. І от голова колгоспу села Терешківці, нині вже покійний Михайло Трачевський, першим ініціював встановлення пам'ятника в селі Терешківці в 1993 році загиблим односельчанам, тим, хто загинули на фронтах Другої світової війни. От, ну, це треба просто побачити, наскільки розумний був чоловік. От, і вперше це зробив, хоча в тих роках ми ще вшановували тільки радянську армію. У випадку треба розбиратися окремо. Звісно, якщо це, як ви кажете, під якусь делегацію вам назвали вулицю в місті, ну це якась ганьба. Ну, звісно, це треба перейменовувати. Якщо той, на чию честь, взагалі ніякого відношення немає. Так само, як Чайковський з Київської музичної академії. Прекрасний, видатний Чайковський проїжджав мімо Київської музакадемії. Ну, прекрасно. Ну, це не підстава. Там є люди, яким Терещенко 50 тисяч карбованців дав на цю академію. Там люди життя поклали, щоб цю академію вихлопотати, дозвіл імператора тодішнього і так далі. Тобто є люди, які більш заслужені. Так само і у вас. От є в Києві випадки, що якась вулиця названа, наприклад, на честь підпільниці, он, Героя України Тетяни Маркус, яка дійсно жила в Києві, яка дійсно була в підпіллі.
Ну, якась вулиця названа на честь якогось більшовицького партійного діяча. Ну, звісно, нам такі вулиці на честь більшовицьких партійних діячів не потрібні. Натомість треба дати назви або залишити, або дати назви на честь людей, які безпосередньо причетні. Якщо бачите, що у вас в Луцьку якісь чисто під, от як ви кажете, під всю номенклатуру партійну, до побачення та побачення. Бачите, що це хай навіть там медсестра або медбрат, який під час Другої світової війни когось врятував, спас, полікував. От все, ця людина гідна, заслужила, вона з Луцька, наприклад, або навпиваря, порятувала лучан. Окей, ну це нормально, хай, ну да, була в Червоній армії. От, а у випадках, як ви кажете, про односельчан, це насправді найкращий варіант. Пане Антоне, от запитання ще такого плану. Ви знаєте, за отією хвилею перейменувань вулиць, окремих закладів, я так підозрюю, може бути і ще одна хвиля, яка буде вилучати літературу радянського періоду, тому що воно так хвилями йшло, колись викидали класиків марксизму-ленінізму в бібліотек, списували, потім номенклатуру здавали. Чи наскільки ви вважаєте, такий процес може піти стосовно класиків російських? Того самого Достоєвського, Пушкіна і так далі. Тому що я вже в окремих соціальних мережах бачив, як люди здаються в макулатуру. Ви мають своїх домашніх бібліотек і здають макулатуру, поза як ми розуміємо, що імперський дух, від якого українців вже просто верне, він вже просто, ну, фактично знайшов відображення, втілення в таких діях, тобто своєрідне аутодафе цієї російськомовної літератури. Що ви про це думаєте? Дивіться, я вам скажу так. Зараз під час війни цілеспрямованих зусиль держави, тим паче видатків на це, точно не треба робити. От вилучити шкільної програми, цим зараз займається Міністерство освіти, можливо, нормальна історія, тобто, щоб примусово це. А як ви розумієте, в шкільні бібліотеки, от підіть подивіться, ні в одну, ні десятикласників, ні одинадцятикласників черга не стоїть за тими книжками. Ні за Достоєвським, ні за Кулішем, наприклад. Так наша задача зробити так, щоб стояли за Кулішем, стояли за Домонтовичем, стояли за Лесією, стояли за Тарасом Шевченком. З приводу Достоєвського, Толстого і так далі, нам не треба ось якихось, ну, тобто ми не маємо їх пробутувати, це однозначно. Це спрямовано вилучати, гнати машини, змушувати бібліотекарів це робити, не треба. Воно хай собі стоїть, якщо бібліотекарі захочуть, полиці будуть, треба звільнять, вони звільнять самі, без всяких великодержавних вказівок з Києва чи з якогось облцентру, самі приберуть. Діти будуть їх читати, буде настрій комусь почитати Достоєвського, підуть почитають Достоєвського, не буде настрою, не почитають. Наша, ми як держава, ми як там вчителі, батьки, ми повинні зробити, щоб було цікаво почитати наше. Ну, в першу чергу самим почитати, бо 90% наших самі такі самі знавці української літератури, вибачте, як, ну, самі розумієте, на жаль, в силу того, що і радянська освіта, і пострадянська освіта, і оця вічно сльозлива, тужлива підбірка літератури, яка тягнеться каноном з Радянського Союзу, і тільки останні роки нормально представлена, стає, з'являються сучасні автори, з'являються автори, які були заборонені, вимарані радянською владою. От наша задача промотувати свої. А те, що там зайвих зусиль по вилученню з бібліотек, я не бачу потреби. З міста освіти так переакцентувати, окей, але витрачати кошти і зусилля на це я б не вважаю за доцільне. Ну, звичайно, витрачати кошти не варто, але переглянути деякі речі варто. Чого? Тому що, як би ми не хотіли, і консерваторія Чайковського, і фактично програмна шкільна, яка побудована на російських класиках, це є атавізми радянської епохи, яка насаджалася і витравлювала все українське, випалювала що тільки можна. І ці штрихи ми маємо змогу бачити зараз в Херсонській області, де з бібліотек викидають історію України, викидають українські твори окупанти. І це перше, що вони роблять, коли заходять в відповідні культурні освітні центри. То ми розуміємо, що для них це є зброя, ну, але на будь-яку зброю у нас знайдеться свій інтелектуальний байрактар. Ну, десь так. Дивіться, абсолютно так. Так от байрактар має бути інтелектуальний. Змінити, прибрати з шкільної програми – це одне,
а змушувати бібліотекарів циркулярами витрачати години часу ходити, визбирувати, вишукувати по хрестоматіям, де там заховався Достоєвський, це зовсім інше. От ми в змісті освіти його прибрали, бо воно дійсно там не потрібне. Додали Шекспіра і Сервантеса кожен раз, де там 20 разів стоїть Пушкін. Це нормально, це ми врівноважили зміст освіти. І це розумно, це от, як ви кажете, інтелектуальний Байрактар. А якщо ми починаємо самі палити оці ватри з Достоєвського, ну то, вибачте мене, ми тоді йдемо хибним шляхом, тому що на це витрачаємо зайві зусилля. Воно самі спокійно, еволюційно помре, якщо ми поставимо гарні книжки поряд. І вивучимо або не вивучимо, а переозначимо, вивучимо або поставимо поряд щось в шкільній програмі краще чи цікавіше. Тому от тут от ви маєте рацію, треба з умом підходити до цього. А те, що вони роблять в Херсоні і в інших містах, Мелітополі, Маріуполі, це від безсилля. От те, що вони днями зробили, вон, бібліотека в храмі Петра Могили в Маріуполі, ПЦУ, ну це просто, ну це шиза. Ну, ми дивимося на них, бачимо, це нагадує Німеччину нацистську 30-х років, коли на Берлін, в Берліні перед оперною площею палили під промови Геббельса. Ну, це просто один в один. Ну так хай от весь світ дивиться на цю дич російську, а у нас все буде нормальним еволюційним шляхом. Воно собі все російське, все рашистсько-імперське море просто спокійно з часом. І ми будемо спокійно там люльку палити або там каву пити і дивитися на це. Російські нелюди, вони на інші дії не здатні, як гвалтувати і фактично нищити всю культурну спадщину, яка тільки можлива. Тут абсолютно жодних ілюзій. Але, на жаль, наш час добігає кінця, і я хочу подякувати пану Антону Дробовичу. Нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що у нас в етері був громадський державний діяч Антон Дробович. Ми говорили якраз про питання, які давно назріли, перезріли. Мова йде за перейменування Національної музичної академії України і про інші процеси, які дозавершують фактично епоху декомунізації, дерусифікації і деколонізації нашої сонячної гарної України, яка обов'язково переможе усю цю навалу і напасть. Ще раз дякую, слава Україні!